ЦВК підбила підсумки голосування. Якщо говорити про Тернопільщину, то Володимир Зеленський переміг із різницею у майже 4%. На 163-му виборчому окрузі, тобто в Тернополі, діючий гарант, набрав 49,3%, а Володимир Зеленський 46,8%. 164-й округ з центром у Збаражі віддав перевагу кандидату в президенти без політичного досвіду 56% до 41%. На зборівському окрузі 165-му Петра Порошенка підтримала більшість 51,7% виборців. У 166-му окрузі Теребовлянському волевиявлення було на користь Володимира Зеленського. На 167 шістдесят виборчому окрузі з центром у Чорткові більше 53% Виборців проголосували за Зеленського. Петра Порошенка підтримали майже 44%. відсотки.